Наш Чернігове, вітаємо тебе з днем народження. Для мене ти особливий. Квітучий. Сміливий. Життєрадісний. Туристичний. Унікальний. Гостинний. Амбіційний. Прогресивний. Ідеальний. Історичний. Кольоровий. Співочий. Креативний. Патріотичний. Сучасний. Гарний. Чудовий. Мальовничий. Добрий. Запальний. Різноманітний. Загадковий. Барвистий. Енергійний. Колоритний. Чарівний. Містичний. Відомий. Спокійний. Музичний. Мужній. Душевний. Мудрий. Різноманітний. Затишний. Спортивний. Одним словом, Чернігів, ти найкращий.